Генеральний директор шахтоправління «Покровське» Валерій Яковенко зазначає, незважаючи на деякі послаблення карантинних заходів, які очікуються з 11 травня, розслаблятися поки рано. Тому заходи безпеки на підприємстві поки навіть посилюють. Пробудеться обробка поміщень доповнительно, шахтного двора, автобусів. Ми за цим слідимо. Люди теж проніклись в цьому, тобто соблюдають правила поведения. То есть люди понимают, что предприятие – это их второй дом. Соответственно, благополучие семьи напрямую зависит от их поведения. Керівник зазначає, він вдячний всьому більш ніж 7-тисячному колективу за розуміння. Бо якщо на початку карантинних заходів доводилося роз'яснювати необхідність користування масками та рукавичками у транспорті і на робочих місцях, то зараз люди самі розуміють і дотримуються всіх необхідних санітарних норм без нагадувань. В свою чергу керівництво підприємства докладає максимум зусиль, аби забезпечити всіма необхідними засобами безпеки – масками, рукавичками, дезросчинами. Водночас, зазначає Валерій Геннадійович, таких темпів виробництва, які були взяті на початку року, колектив не збавляє, а навпаки нарощує. Недавно буквально і говорили про те, що ми досягли рубежа 2014 року, добили ми в сутки там 90 метрів, то ми зараз перешагнули рубеж 100 метрів в сутки. Понимаєте, це теж хороший показник. Так, за квітень бригадами шахтоуправління, шахтобудівельної компанії та підрядних організацій було пройдено 2 кілометри 700 метрів гірничих виробок. Найближчим часом готуються для подальшої роботи ще дві лави. Зараз у нас йде підготовка 8-ї сірної лави і 3-ї южної лави на блоку 7. Значить, бригади підрядних організацій участвують в цьому. Це бригада колодяжного. І дві бригади шахтних підготовлюють 8-ю сірну лаву. Це бригада Шеховцова і бригада Нелюби. В кінці мая місяця ми очікуємо окончання монтажу по цій лаві. І числа, з 15 июня ми будемо вже планувати роботу 8-ї сірної лави. Валерій Яковенко зазначив, нові лави – це майбутнє підприємство. Це впевненість, що гірники матимуть роботу ще не на один десяток років.